21 штуку нових айфонів 13 Pro та 13 Pro Max вартістю майже 1 мільйон гривень намагались ввести в Україну в обхід декларування та оподаткування. 5 вересня на митному посту Лужанка 53-річний українець, повертаючись з Угорщини, на автомобілі «Мерседес» для проходження митного контролю обрав зелений коридор. Тим самим він заявив про відсутність товарів, що підлягають обов'язковому декларуванню. Але при перевірці особистих речей чоловіка митники виявили гаджети. Відтак, відносно порушника складено протокол за ознаками частини 2 статті 471 Митного кодексу України. Дана стаття передбачає санкцію у вигляді накладення штрафу у розмірі 30% вартості цих товарів. Наразі незадекларовані гаджети вилучено до прийняття митницею рішення по справі.